Ідея постановки відомого твору прийшла під час роботи зі швейцарським диригентом. В той час, коли до нас приїжджав диригент з Швейцарії і брав окремі номери з цієї вистави «Летючі миші», і ми побачили, що і оркестр, і солісти, які будуть представлені в цій прем'єрі, вони дуже гарно себе показали в ролях, в музикальному плані, що це дуже цікаво, і публіка гарно сприйнялася, і ми загорілися поставити повністю всю виставу. «Летючу мишу» Йоганн Штраус написав на одному диханні за 42 дні, оперета в трьох діях. У хмельницькій постановці задіяні всі сили філармонії – солісти, хор, оркестр, хореографія. Режисер-постановник – хмельничанка, яка нині працює у Києві, Богдана Латчук. «Намагаюся створити дійство на сцені, тому що глядачі зазвичай, і як і в Києві, так і в Хмельницькому, йдуть за тим, щоб побачити щось цікаве, щось нове, сценічна дія, яка затягне в свою атмосферу і на декілька, можливо, годин чи хвилин трошечки відволіче від повсякдення. Ось, не буду вам наперед відкривати цю таємницю, що буде відбуватись на сцені, буде багато цікавого. Не приховує задоволення від цієї роботи і художник по костюмах. Вона у захваті. Ми хотіли створити атмосферу балу і праздника, але при цьому зробити щось своє філармоническое, нашими силами торжественное, прекрасное и праздничное. Мы надели маски на всех участников бала. Наши артисты будут неузнаваемы. Если вы их знаете, вы узнаете их только по походке и по голосам. І навіть пані Наталія, яка грає в оркестрі з першого дня його заснування, не приховує свого захоплення від такого дійства. Музика Штрауса, вона дуже близька до душі кожному. Це вважається класикою. Оперета дуже цікава. Дуже гарна гра акторів, цікава постановка, цікава ідея, костюми. Вона грається дуже легко від душі і дає нам змогу проявити як свою виконавську майстерність. Отож, прем'єра всесвітньо відомої оперети Йоганна Штрауса «Летюча миша» відбудеться в обласній філармонії 25 і 27 квітня о 18:30. Квитки у касі філармонії. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.